Прискорити депортацію економічних мігрантів домовилися міністри внутрішніх справ країн ЄС на зустрічі в Люксембурзі. Вони також обговорюють створення спільної охорони кордонів ЄС та інші заходи, які допоможуть впоратися з потоком біженців захопленої війною Сирії та інших країн, говорить міністр внутрішніх справ Словаччини. Мої колеги дійшли висновку, що охорона зовнішнього кордону Євросоюзу є пріоритетом номер один. Сьогодні це є найважливішим визнанням. І, звичайно, дуже важливо підтримувати діяльність агенції Frontex, збільшити кількість її працівників. Міністри заявили, що Євросоюз проводитиме масштабнішу депортацію тисяч мігрантів, що тікають від бідності, а не воїн. Їх відправлятимуть додому, а їхні країни переконуватимуть у необхідності прийняти назад своїх громадян. І збільшення штату у Frontex потрібно якраз для того, аби допомогти країнам ЄС розібратися, хто є справжнім біженцем. Ми завжди говорили, що слід захистити тих, хто потребує міжнародного захисту, але натомість ті, які такого захисту не потребують, мусять повернутися до країни походження, переконаний міністр закордонних справ Люксембурга. На зустрічі також йшлося про створення центрів, де мігрантів перевірятимуть, чи можуть вони претендувати на притулок. В іншому разі люди мають повернутися додому. Перший такий центр розпочне роботу в Італії незабаром. З останньої заяви ясно, що міграційна політика відкритих дверей у Європі добігає кінця, і лідери хочуть протистояти напливу мігрантів за межами Євросоюзу або через захист зовнішніх кордонів ЄС, повідомляє з Люксембургу кореспондент Euronews.